Не лише зброю, а й дозволи нею користуватися просить Україна у західних союзників. Зокрема, далекобійними ракетами. Адже лише ними можна дотягнутися до російських військових аеродромів. Із цих майданчиків регулярно злітає ворожа авіація, щоб скинути каби на позиції ЗСУ та на українські міста. І протидії цьому поки що немає. Лондон і Париж зелене світло дали вже давно, а ось Вашингтон і Берлін не квапляться. Чому та чи є перспективи до них достукатися, розкаже Анна Басова. Зміни в уряді і жодних змін у позиції. З такими словами зустрів українського президента новообраний прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Саме Лондон одним із перших дозволив Україні вражати військові об'єкти у російському тилу своїми далекобійними ракетами Storm Shadow. Вранці я прочитав ваші думки щодо дозволу на використання британських високоякісних потужних ракет Storm Shadow. Було зрозуміло, що допомога Україні залишиться, і тільки вам вирішувати, як цією зброєю користуватися. Так буде і надалі. Від травня 2023-го, відколи ракети надійшли на озброєння, ЗСУ вразили чимало цілей. Ними били по окупованому Луганську, коли виносили склади боєприпасів, ремонтні заводи та будівлі з особовим складом армії противника. Ними ж влучили у штаб-квартиру Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі торік у вересні. На французький аналог Storm Shadow ракети «Скальп» Київ також має дозвіл. Поки що, адже суперники Еммануеля Макрона у парламенті виступають проти ударів по російських тилах їхньою зброєю, про що неодноразово казали під час передвиборчої гонитви. Я бажаю, щоб Україна мала все для утримання фронту, але моя позиція незмінна. Я не допущу ескалації у Східній Європі. І не планую надсилати ані ракети великої дальності, ані будь-яку іншу зброю, здатну дістати російські території. Найбільше Україна чекала на американські далекобійні ракети «Атакамс». Ними, за вже підтвердженими даними, ЗСУ били по аеродромах в окупованих Луганську та Бердянську, разом із касетними боєприпасами. Найімовірніше, ними ж били і по Джанкою, де знищили зенітно-ракетний комплекс С-400, а згодом іще одну радіолокаційну станцію «Небо-М», покликану відстежувати якраз балістичні ракети на великих висотах. Не один місяць Україна просила у США дозволу бити атакам саме по російських територіях, зокрема по аеродромах, де базуються літаки, що атакують кабами. Білий дім непохитний, навіть після влучання росіян в Охматдит. Сполучені Штати не змінять своєї позиції. Україна і далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Але ми не вважаємо удар по дитячій лікарні підставою для скасування обмежень щодо обстрілів дальніх територій РФ, зокрема військових аеродромів. І поки не дочекалися ЗСУ німецьких далекобійних «Таурусів». На відміну від британських і французьких аналогів, ця ракета здатна пробити кілька шарів матеріалу. А детонатор спрацьовує якраз у той момент, у який його запрограмували. Втім, попри вмовляння Києва, західних партнерів і навіть власних депутатів Бундестагу, канцлер Німеччини Олаф Шольц своє так поки не каже. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».